з 1 листопада набули чинності зміни до правил дорожнього руху. Зміни здебільшого зумовлені необхідністю проведення положень ПДР у відповідності до національних стандартів України. Які нововведення на нас чекають? З'явились нові дорожні знаки: житлова зона, пішохідна доріжка, початок населеного пункту і його закінчення, напрямки повороту, місця дозволеної зупинки та стоянки, заборона руху транспортних засобів, автозаправні, електрозарядні станції, місце для зарядки електромобілів, платна дорога та її кінець, острівець безпеки, діагональний пішохідний перехід та інше. Вводиться нова розмітка для позначення засобу для заспокоєння руху, видалених місць паркування вздовж доріг і наближення до кільцевої розв'язки, перед виходами з території шкіл, для позначення місця концентрації ДТП, для позначення виділених місць паркування удовж доріг тощо. До чинної вертикальної розмітки додається нова – жовто-червона. Відповідальність за порушення вимог дорожніх знаків та розмітку проїжджої частини доріг залишається той, що й були. Зміни пов'язані з рухом велосипедистів, пішоходів, а саме нове визначення велосипедної доріжки, поняття велосипедної смуги та велосипедного переїзду. Вказані права та обов'язки велосипедистів та детально регламентується, як вони повинні діяти під час руху. Регламентовано суміжний рух пішоходів та велосипедистів, а також рух осіб з порушенням зору. Всі штрафи такі самі, як і були. Якщо є порушення правил велосипедистами, то це 340 гривень штраф, і це правило є загальне. Для пішоходів 255 гривень.